Сьогодні відзначаємо День української писемності та мови. Це свято встановили указом президента України ще в 1997 році на честь українського літописця Нестора, послідовника творців слов'янської писемності Кирила та Мефодія. Щороку протягом останніх 17 років у цей день звучить радіодиктант. Саме сьогодні до свого дебюту на професійному ринзі у 2013 році готувався Олександр Усик. Перший поєдинок українець провів з мексиканцем Феліпе Ромеро. Він вийшов на ринг із оселедцями традиційно під українські пісні. Усик має чимало титулів – чемпіон світу за версією VBO у першій важкій вазі до 90 кілограмів, олімпійський чемпіон, чемпіон Європи, багаторазовий чемпіон України, а також заслужений майстер спорту України. І події з сфери моїх колег. У 2004 році перший віце-президент національної телекомпанії Микола Канішевський звільнив з роботи ведучого програми «Вісті» на ОТ1 Володимира Голосняка. Причиною звільнення стало те, що ведучий відмовився зачитувати заяву штабу Віктора Януковича про теледебати, вважаючи за необхідне подати для об'єктивності також точку зору штабу Віктора Ющенка. Голосняк був одним з понад 200 журналістів, які 28 жовтня виголосили протест проти цензури на телебаченні та почали боротьбу за повноту та неупередженість новин. Мали б подешевшати ліки. У 2014 році Кабмін дав 2 місяці, щоб основні гравці фармацевтичного ринку знизили свої ціни. Аби компенсувати їм вартість медпрепаратів, уряд заклав у бюджет 500 мільйонів гривень. Щоправда, знизити ціни поки вимагали тільки для ліків проти хронічних хвороб. Та уже зараз із ростом долару ціни на ліки зросли у 3 рази. Не хворійте, багато гуляйте і частіше усміхайтесь. І пам'ятайте, яким би важким не був день, проживіть його з усмішкою.